Доброго ранку, на ЯО Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Будівництво сміттєпереробного заводу в обласному центрі розпочнуть у 2022 році. Про це сказав керівник проєкту Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук. За його словами, з 28 лютого розпочався 120-денний період обговорення проєкту поводження з відходами у Хмельницькому за процедурою Європейського банку реконструкції та розвитку. Мета офісу – рекультивація діючого полігону, побудова сміттєпереробного комплексу та привернення уваги жителів міста до проблеми переробки відходів. Чи є необхідність будувати в обласному центрі сміттєпереробний завод, дізнавалася Анастасія Збродова. Так сьогодні виглядає сміттєзвалище у обласному центрі. До нього звозять відходи з усього міста більше 60 років, розповідає менеджер проєкту Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Іван Підопригора. Проблема сміттєзвалища діючого в тому, що воно є старе, вже перевищило свою проєктну потужність, і воно є дуже крутим, що небезпечно, в принципі. І те, що там тільки зараз ми почали видобувати звалищний газ, а раніше цей звалищний газ просто виходив в атмосферу, тобто були ризики пожежі великі. Іван Підопригора додає, міська рада викупила земельну ділянку під сміттєпереробний завод, яка знаходиться за 2 кілометри від діючого сміттєзвалища. Сміттєпереробний завод потрібен, по-перше, через те, що ми приймаємо європейське законодавство, тобто ми повинні переробляти відходи і витягувати з них ресурси цінні. І друге, тому що колишня практика скидання відходів на полігон хоч і дешева, але вона погано впливає на довкілля. За словами Івана Підопригори, сьогодні майже усі відходи можна переробити. Швеція зараз викидає на полігоні близько 1% відходів, але все ж таки викидає. Тобто люди переробляють майже всі відходи. Наразі ми десь викидаємо на полігон близько 97% всіх відходів. Наприклад, місто Хмельницький наразі відсортовує тільки скло і ПЕТ-пляшку. Керівник проєкту Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, компанії, яких найняв Європейський банк реконструкції та розвитку, досліджували полігон. Це були приїзди постійні, отак це виглядало, моніторинги повітря, моніторинги води, моніторинги шуму, моніторинги трафіку біля полігону, моніторинги птахів і так далі, так далі. Тобто це була серйозна робота і неодноразовими приїздами. ЄБРР після 120-денного періоду вирішить, чи надати Хмельницькому кредит на будівництво. Полігон рекультивація, розширення його, рекультивація з подальшим закриттям, буде місто обійдеться орієнтовно 7,5 мільйонів євро. З них 5 мільйонів євро – це грант. Що стосується заводу, орієнтовно 23 мільйони євро буде коштувати завод, який ми розбиваємо на дві черги, MBT – механіко-біологічні переробки. Офіційно розпочався 120-денний термін опублікування всіх тарифів, які потім повинні бути затверджені кредитним комітетом Європейського банку реконструкції, розвитку і власне міською радою, які стануть основою будівництва великого проєкту – це реконструкція сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу. Володимир Гончарук додає, після будівництва заводу встановлять ще один тариф на переробку відходів. Кожен тариф буде застосований лише після здачі об'єкту в експлуатацію. Сьогодні в нас застосовуються два тарифи, чи будуть застосовані два тарифи. Один тариф на вивезення сміття, другий тариф на захоронення. Це, власне, послуги самого сміттєзвалища. І коли буде запущено і відкрито сміттєпереробний завод, буде третій тариф, який називатися за переробкою. Власне, він буде затверджений на основі нормативних документів і фактичних операційних і капітальних витрат за підсумками реалізації проєкту. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Чоловік загинув на будівництві на вулиці Панаса Мирного у Хмельницькому. Як стало відомо кореспонденту Суспільного з власних джерел, він упав зі сходів між другим та третім поверхами. Від отриманих травм загинув на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини смерті та поки коментарів не дають. Наразі ми шукаємо офіційно підтвердження цієї інформації. Подробиці згодом. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора патрульної поліції Роксолана Вавронюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий.
Порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 53 випадки. За словами інспекторки, це не увімкнення показчиків повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 за ніч надійшло 62 виклики. Більшість з них, каже Роксолана Вавренюк, стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі. Чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина розповідає, це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі і Суспільного мовника.